Сьогодні у Мукачеві відбулася бюджетна комісія, основним питанням якої стало прийняття бюджету на 2019 рік. Не дивлячись на те, що бюджет міста зріс і наступного року це буде 1 мільярд 220 мільйонів гривень, до багатьох витрат у депутатів є питання. В бюджеті міста зменшується кількість коштів, яка передбачається на ремонт доріг, на ремонт внутріквартальних проїздів, тротуарів, на освітлення. Тому з логіки влади, напевно, можна зрозуміти, якщо зменшують, у порівнянні з минулим роком, маю на увазі, якщо зменшується обсяг фінансування, то, напевно, влада думає, що в нас дороги покращили, стали кращі, внутріквартальні проїзди стали хороші, освітлення само собою оновилось. Тому це мені взагалі було незрозуміло, тому що завжди депутати передволівають, в першу чергу вимагають, щоб розвивалася інфраструктура. Те, що на дороги та освітлення варто витрачати більше, вважають і містяни. Їздити дірявими вулицями та ходити темними провулками люди не бажають. У нас якраз от я йшла як-то вечором і не було світу. І що думаю, чого не поставить столби зі світом? Плохо. Я на набережній живу. Погано, бо у нас дороги взагалі немає. Ніде. По цілому городі, де є нормальні дороги. Ми при Європі живемо, близько їздимо туди, бачимо, що там, а що тут. Ну, взагалі-то я відношуся, ну, якби негативно, тому що треба ж було гроші освоювати. Ну, дивіться, які в нас дороги і так далі, а це ж гроші не освоєні, можна ж було освоїти. У капітальних видатках також майже не передбачаються капітальні ремонти дахів у місті. А питання дірявих дахів не менш актуальне для мукачевців, аніж питання дірявих вулиць. Натомість серед масштабних планів декілька інших об'єктів. Реконструкція загальноосвітньої школи номер 16, це біля 46 мільйонів на одну школу. Проєкт є, в принципі, але я теж не розумію, ну, стільки багато коштів на ремонт однієї школи можна побудувати ще одну нову за ці гроші. Будівництво, реконструкція школи номер 2 також біля 18 мільйонів. Тобто є ряд об'єктів, по яким відділяється дуже багато коштів. В той час, як на ремонт якихось таких, кажу, дрібних по місту об'єктів, гроші практично не передбачені. На фоні інших невирішених питань, які затягуються з року в рік, такі об'єкти здаються досить дивними, зазначає депутат. Ми зараз передбачимо кошти, але проєктна кошторисна документація і експертиза тих об'єктів нових буде здійснюватись ну, мінімум півроку, можливо, і більше. Тому що знаємо по практиці цього року, що деякі об'єкти цілий рік просто гроші провисіли, тому що так довго робилась документація, що ну, вони встигли профінансуватись. Тому, звичайно, в мене завжди пропозиція, для чого нам закладувати, передбачити кошти на будівництво нових об'єктів, які і так не встигнуть виконатися в цьому році. Давайте закладемо на нові об'єкти гроші лише на проєкт, а виконувати будемо по тих проєктах, на які вже готові документація, що можна просто брати з нового року, оголошувати тендер і приступати до роботи. Загалом збільшилися видатки на освіту, медицину та культуру. Щодо спорту, то цей напрямок серед аутсайдерів фінансування. Планується, що виділять близько 7 мільйонів гривень.